Легкі жертви для шахраїв. У Дніпрі студентів університету третього віку навчали, як не попастися на гачок зловмисників в інтернеті. Пенсіонерам розповіли, як не натрапити на афористів та що робити, якщо це сталося. Лекцію слухала й наша Вікторія Вахрушина. На лекцію про аферистів прийшли лише жінки. Уважно слухає поради пані Тетяна. Їй 76 і вона активна користувачка соцмереж. Каже, такі знання їй вкрай необхідні, бо неодноразово її намагалися надурити в інтернеті та по телефону. У таких людей обурюється, пані Тетяна зовсім не має совісті. 2 роки у мене погиб син, а мені дзвонить серед ночі молодий чоловік і мама, мама. Ну, тяжело було услышати це. І чому-то мені показалось, що це син зове мене, хоча я знаю, що його нет. А я говорю, що ти хочеш? Просто взяла себе в руки, що ти хочеш? Ой, мама, помоги, я попала в аварію, мені потрібні гроші. У тебе ж є долари, помоги мені. Окрім кіберзлочинців, небезпека є і в реальному житті. Пані Тетяна ледь не потрапила на гачок шахрайки. Врятувала інтуїція. Було так, що в двері прийшла жінка, така інтелігентна, красива, і говорить, я совбеза. А я говорю, що ви хочете? Ми міняємо гроші. Просто я вже слышала, бачила об'явлення, що є така мошенниця, яка ходить по пенсіонерам. І я її просто навіть не пустила вдома. Я говорю, не треба мені обміну, не треба нічого, йдіть своєю дорогою. А Ганну Буч шахраї тероризували телефоном. Щоразу вигадували новий привід. То повідомляли про виграш у лотерею, то про премію. І просили дані картки. Жінка каже, прийшла разом з подругою, сподівається дізнатись щось нове. Цікаво, дуже цікаво. Ну, щось скажуть, щось розкажуть. Та я своїм сусідям передам, ті, що не ходять. І таких шахрайських схем, кажуть поліціянти, безліч. Тільки у 2021-му управління протидії кіберзлочинам в області відкрило понад 700 кримінальних проваджень. Приблизно 30% з них – це звернення людей похилого віку. Заведіть віртуальну картку і переказуйте на неї лише суму, необхідну для оплати товару в мережі інтернет. Не повідомляйте нікому термін дії картки, CV-код та пін-коди у разі купівлі на платформі оголошень. Однак, якщо вже втрапили на гачок аферистів, варто моментально звернутися до поліції. Якщо ж не вийшло, допомогу нададуть юристи. Для того, щоб заява була вірно складена, правильно додані до неї докази, в такому випадку це забезпечить просто відкриття кримінальної справи. І от уже, якщо ми кажемо про нашу діяльність в рамках кримінального провадження, то ми можемо надавати вторинну праву допомогу, яка якраз включає в себе представництво інтересів особи в досудовому розслідуванні. Організувала лекцію для літніх людей Дніпровська міськрада. Там зазначають, люди похилого віку йдуть у ногу з часом і користуються гаджетами. Тому планують проводити такі зустрічі постійно. Це буде ціла серія заходів, тому що зараз дуже важлива обізнаність людей похилого віку, як саме користуватися електронними ресурсами, які це є електронні ресурси, а також як це робити безпечно, як не стати жертвами шахрайства. Тому що, на жаль, саме люди похилого віку, як показує статистика, і становляться жертвами такого шахрайства. Лекцію прослухали зо 20 дніпрянок золотого віку. Вікторія Вахрушина, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».